Не так ті й вороги. Як добрі люди. І окрадуть, жартуючи, плачучи, осудять і запросять тебе в хату і будуть вітати. І питать тебе про тебе, щоб потім сміятись, щоб з тебе сміятись, щоб тебе добити. Без ворогів можна в світі як-небудь прожити. А ці добрі люди знайдуть тебе всюди. І на тім світі добряги тебе не забудуть.